Параскевія Мацали каже, що такої поганої дороги в селі ще не було. Коли йдуть дощі, тут не проїхати, не пройти, а від влади лише чути обіцянки. Депутати всі, хто обіцяють, ті обіцянки марно. І сьогодні ми вже просто ні до церкви піти, ні хтось хворий відвезти в лікарню. Ми рішили перекрити дорогу. Водії, може, і підтримують селян, однак невдоволені перекриттям. Декому додому їхати ще понад 500 кілометрів. Для нас взагалі це погано. Я не знаю, чому тут люди стоять, що вони хочуть. Людей це не повинно торкати. Простих інших. Андрій їздить на вантажівці. Люди пропускають в годину лише 5 машин. Приносить незручність? Як не приносить? Я поїхав на роботу, а стою на даний момент, роботи не роблю. Присутні на страйку і поліціянти. Вони стежать за порядком. Селяни ходять пішохідним переходом, тож нічого не порушують, кажуть в поліції. Працівники поліції здійснюють охорону публічного порядку щодо недопущення конфліктів та організації дорожнього руху. Коли, якщо будуть пускати, значить тоді ми будемо організовувати рух транспортних засобів. Депутат від Мишина до райради Катерина Попадюк каже, що кошти на ремонт виділили ще того року. Однак нічого не зроблено і немає жодної зафіксованої відповіді від дорожників. Місцева влада не діє, тому що староста зацікавлений, мабуть, у цьому питанні. Він їздить теж цією дорогою, він мав зібрати депутатів і звернутися в відповідні органи з письмовим зверненням і вирішити це питання. Староста відповідає, що діє у рамках чинного законодавства та інформує про все владу громади. Я свої питання вирішую на рівні телефону і по субординації з керівництвом ОТГ. У нас тепер така колізія, ви ОТГ і мастіть собі голову. От таке враження, що а всі чудово розуміють, який бюджет, яке фінансування, ОТГ саме реально не може потягнути. Голова Нижньовербіської ОТГ каже, що постійно контактує з дорожниками. Ті ніби обіцяли розпочати ремонт наступного тижня. Звертаюся у різні служби, але ми, я кажу, як орган місцевого самоврядування, у нас самих дороги в критичному стані. 2 дні назад у мене особисто, як водія, пішла 2 колеса і ходова пішла на цій же дорозі. Даний відрізок дороги буде ремонтуватися цільними кусками, не ямковим ремонтом. Така сама ситуація на території села Верхній та Нижній Вербіш. З дорожниками поспілкуватися на місці не вдалося. Ніхто з них трубки не підіймав. Селяни заявили, що страйк у Мишені в понеділок – це лише початок. Якщо вимоги не будуть виконані, ті готові йти далі. Вже навіть ночували на дорозі. Будуть не тільки перекривати дорогу, але й саботувати позачергові вибори у населеному пункті. З Мишена Коломийського району Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».